Акорди цих гітар збирали багатотисячні стадіони. Їх тримали в руках легенди світового року. Та мало хто знає, що зробили ці гітари в Україні, на єдиній вітчизняній фабриці електрогітар у Білій Церкві. Інструменти там створюють за принципом золотого перетину да Вінчі, а називають іменами власних дружин. Гітари з українською душею слухала Поліна Спасенко. Він звик до великих сцен і дорогих інструментів. Серго Чентурію меломани знають як легенду року. Зараз же в руках Метра гітара українського виробництва. Від корпусу до найдрібніших деталей. Вона дуже рівно звучить. На ній можна висікати звук. К примеру, я беру звук. Віддаєш, що ти хочеш сказати. Саме ці гітари зараз мандрують у турне з гуртом «Бумбокс». Дві з них поповнили колекцію Андрія Макаревича, а ось ця футуристична красуня вийшла в світ під час відбору на Євробачення. Її виготовили спеціально для гітариста «Грін Грей» Дизеля. Всі там ахнули артисти, які побачили її з дрожащими руками. Всі: «О, Дизель, ти вже стали змінювати Гібсону». Вперше что-то похожее на качественный инструмент появилось у нас в стране, и это реально круто. Цій фабриці електрогітар лише рік. Вона єдина не тільки в Україні, а й на всьому пострадянському просторі. Є окремі майстерні, але там переважно копіюють інструменти відомих брендів, а тут підхід зовсім інший. Ми всі знаємо скрипку Страдівари, да? Так от секрет ні в краски, ні в лаки, ні в матеріалі. Секрет в тому, що вона построєна в золотих пропорціях. Чому б не примінити ці знання к електрогітарам? Далася в знаки освіта інженера, пояснює співзасновник фабрики Олександр Дорошенко. Кожну модель прораховує до 10-ї долі міліметра. Унікальні українські гітари народжуються тут. В цьому цеху зібрано близько 20 порід деревини. Сушать її особливим способом, витримують роками, як дорогий алкоголь. Ну, дуже красиво. Це огненний кльон, полосатий, горний, 1000 метрів над рівнем моря. Йому 8 років. Клен, груша, карпатський ясен – тут майже все українське, за винятком хіба що екзотики на кшталт тропічного дуба. За якістю матеріалів стежить головний майстер Вадим Гавриленко. Разом з братом він виготовляє гітари ось уже понад 20 років. Починали з невеличкої майстерні. Тепер на фабриці радо приймають у гості зірок шоу-бізнесу. Музиканти сюди як дітвора заходять, так: «А можна ми у вас посмотрим?» Ну, звісно. Тобто, так як ми ходимо к ним на концерти, ми приходимо к музикантам, і ми ж теж як діти становимося. А починалася історія фабрики з автографа гітариста легендарних Pink Floyd Девіда Гілмора. Його він залишив українським майстрам, коли йому до рук потрапила їхня гітара. Відтоді вони мріють про одне. Зробити таку гітару, щоб Девід Гілмор підняв і сказав: «Круто». Усі моделі електрогітар майстри називають на честь своїх дружин. Найперша – знакова Єлена. Зі своїми інструментами планують підкорити Європу, а згодом і Америку. Поліна Спасенко, Андрій Кузнєцов, Сергій Єрьоменко. Новини, телеканал «Інтер».